З теплом у серці в Києві напередодні благодійники влаштували велике свято для дітей з особливими потребами. Фокуси, майстер-класи з рукоділля, концерт, солодкі стіли, навіть фаєр-шоу. Як все було, бачив Даніл Снісер. 9-річна Ксенія старанно розфарбовує свого улюбленого казкового персонажа. Художній хист дівчинка вперше проявила у 3 рочки, розповідає її мама. Відтоді свої думки та емоції Ксенія втілює в малюнках. Через синдром Дауна юна художниця майже не розмовляє. Тож такі майстер-класи корисні як для розваги, так і реабілітації, каже Наталя. Отсутствие речи, а это нужен логопед. Логопед мы посещаем 3-й год за собственные средства. Живя здесь, в этом микрорайоне, бесплатных логопедов нет. Тоже рисование, куда-то ребенка отвезти, где-то чтобы он побыл, чтобы ему было интересно, чтобы было какое-то развитие социальное, в быту. Очень благодарны, очень рады, что о нас помнят и заботятся. Під одним дахом напередодні зібралися майже 500 дітей з особливими потребами. 3 роки тому їхні батьки згуртувалися і створили благодійний фонд «З теплом у серці». Відтоді регулярно влаштовують для малечі свята, аби додати їм трохи щастя. Треба кожній дитині приділити якусь увагу, тому що не завжди мама може зробити свято вдома, тому що багато коштів іде на реабілітацію, на ліки. Да? А бувають такі моменти, що мама сама виховує, і коштів взагалі немає. Зараз у нас вже велика організація, і нас діти не стесняються виходити на вулицю, так само, як і мами не стесняються, і суспільство становиться більш лояльним до таким дітям. Організовували дійство, кажуть, усім миром. Розважали дітей майстри з рукоділля, аніматори, фокусники, столичні артисти, як дорослі, так і зовсім маленькі, потішили концертом з піснями і танцями. Для нас це велике розвиття, великий скачок взагалі в розвитті. Для таких дітей це соціальна адаптація. Після вистави дітей частували солодощами, а на сам кінець влаштували яскраве фаєр-шоу «Просто неба». Даніл Снісер, Євген Пахульчук, новини, телеканал «Інтер».